Так вчора виглядало село Щепанів близько 17-ї години. Михайло Папіш показує своє подвір'я, де зараз болото. Вода потрапила й до хати. Іди сюди! Во-во-во-во-во! Що в нову? Я сам не бачив, куди я скорую. А жінка вчора сказала до мене, як ти був в хаті, то літа, ще води такої не було. Навіть плакала, бо ремонт, купу грошей. У сільського голови Петра Партути вода затопила подвір'я, город і сад. Потрапила й до льоху. Що тут логіть? 1,90 має безпеки. Читай тільки 40 сантиметрів. Лишилося скільки? 10 сантиметрів. Що, параболік сяв на мулі. Болить. Садовина. Що було, діти? Що його прибило? Нема. Птичі не знаю, що пішло, бо ну, десяток, 20, 25 пішло, то точно. То все град. То все град. То він вже розтопився. Були такі, як ягоди морилі, а скоріше падав таке, як алеча. Йдемо далі по селу. Майже на кожному подвір'ї працюють люди. Затопило. Курей, гусей нема. Бараболі цьому в нагороді всі поплили. Ото в річку пішло. І на свиня має ноги до гори. Машину треба рихтувати, бо затекла солярку затекла вода. Вон в тій машині червоні. Мусить рихтувати. Дають якусь поміч. У хліві Мирослави Губіцької втопилися поросята. Твоє віщевенці, що поросят. Від двох років. Бо одна льоха, і тут друга льоха. Їм по два тижні. Там вилило все. Вода затопила подвір'я сім'ї Малярчуків. На перший раз тяжко казати. Я ще вчора, коли це все бачив, то я не знаю, мені слів не вистачає. Так, так обично, як подивився, я не знаю, що. Ну, які збитки, навіть не знаю, що. Ну. Ще такого не такого не пам'ятаю. Ну, техніки, ну, машина накрилась, ну електробур, дві зварки, три болгарки, смісітель, мішалки, не знаю, бо хлопці-строїтелі все роблять. Такого не бачив. За словами сільського голови Петра Партути, наслідки негоди ліквідовують за допомогою 7 одиниць техніки. Це трактори місцевих жителів, ескаватор і телескопічний навантажувач місцевого фермера. Завтра підраховуватимуть збитки всього села, розповів сільський голова Петро Партута. Буде підраховувати, то треба збирати ще людей, комісію. Туди підрахуємо. Будемо складати акти, а що? Якісь збитки. Районна комісія з надзвичайних ситуацій зараз встановлює збитки, яких завдала негода в Козівському районі, повідомив телефоном голова Козівської районної адміністрації Василь Вітровий. Саме більше до негоди вирвало і саме більше до наслідки на неї. Це Ценів, Щепанів, села, Бишки, Конюхи і Потік. Негода зробила дуже багато біди, понищила підсобних господарствах, посіви на городах, також по таких селах, як Щепанів і Бишки, було підтоплення особистих господарств. В Щепанові є навіть, що погинула худоба, свині. І також велика проблема є в цьому, що під'їзні шляхи і дороги районного значення також були перекриті, оскільки було великі потоки каменів, мулу. В селах проводяться, працюють комісії обстеження щодо визначення збитків в особистих господарствах. І також залучена техніка в основному аграрників, які здійснюють робіток паїв в цих селах. І зараз працюємо для того, щоб розблокувати села, щоб був під'їзд. Марта Журова, Юрій Багрій. Новини.